Всім привіт! Сьогодні ми з Зайкою, у мене тут є друг, будемо розказувати вам про таку штуку, яка називається порча. Вона існує, вона є, але знову ж таки, ті, хто з нею не стикався, будуть заперечувати, говорити, що такого не існує, що це все дурня і так далі. Ті, хто це прожив на собі, чітко знає, що це таке. Знову ж таки, це робити заборонено, це робити не треба. І дуже погані наслідки тим людям, які це зроблять. Знову ж таки, дуже багато людей, вони не усвідомлює того, що робить на даний час. Тобто людина робить дуже погану какашку іншій людині, але вона в той момент керується якимись своїми емоційними складовими, своїми життєвими обставинами. Їй болить і вона хоче, щоб боліло іншим. Є так, що людина, в момент, вона дуже сильно хоче, щоб воно було зроблено, проходить трохи часу, і тоді людина бачить наслідки, які вона наробила, і тоді вже вона, давай наново, вже все, вже нічого не зміниш. Коли вже процес запущений, ти вже його не можеш остановити. Знову ж таки, люди не розуміють, що воно все лягає на ваші покоління. Тобто, якщо, наприклад, ви не відповіли цьому всьому, то ваші діти, не ваші діти, то діти ваших дітей і так далі, ви розплатитесь за то все. Тобто, родова оця система, родова, оця така древо, оце родове, воно несе оцю відповідальність. Хочете ви того чи не хочете. Знову ж таки, раніше дуже сильно так трималися за родове, рід, той до такого роду належить, той до того, це знатний рід, це бідняків рід, це рід, все там, кажуть з якого роду, все понятно, да? Хоча теж є не особо правильно, через те, що навіть в багатому роду є дуже багато таких пакосних людей. І навпаки, якщо людина з бідного роду, це не означає, що вона сама як людина дуже погана чи ще щось. Так от, така штука як порча, хоча я не знаю, чи воно пропустить це відео сюди, з такими словами, але вона існує в плані того, що одна людина робить дуже погані речі для іншої людини. А та людина, на яку це робиться, коли вона має якусь таку слабку енергетику, вона така ослаблена, особливо коли якась болюча ситуація в житті, і вона дуже сильно лягає на ту людину. І потім та людина дуже довго, болюче і дуже тривало розплачується за цю порчу. Я знаю, про що кажу, через те, що на мені була порча. Яким чином мені зробили порчу на смерть? Коли я дітьом, я живу, тобто в мене є костюм, в мене є тіло, але, так сказати, душі в тому тілі нема. Я прямо знаю, що я вмру, розумієте? Прям знаю. І яка ситуація? Після смерті мами, дивіться, до 9 класу, я взагалі ні разу не хворіла, не лежала ні в яких лікарнях, взагалі нічого. Максимум, що в мене було, чи десь там чуть-чуть болить голова, і все, там якусь таблеточку випили, а той таблетки ті особо ніхто не той. Ну і хвороби грипа. Грип, просто ослаблений імунітет, та й взагалі, коли міняється погода з зими на літо, на весну, і потім навпаки з літа на осінь, то я весь час мене соплі, весь час кашель, все, я собі там похворіла, то на картоплю подихала, якісь там чаї попила, і на тому все лікування закінчувалось. І коли в мене померла мама, іменно в момент смерті мами, така прекрасна жіночка, я добре її знаю, і вона прекрасно знає, що я знаю, що вона наробила. Вона посипала мене з могилки мами піском. На могилках я втрачала свідомість. В мене там взагалі були такі приступи, де я, прям трупаком. Мене везли в ту лікарню. Мені потім розказували вже це все, що відкачували, щось там і в церкві, вроді, там мені було погано. Такі всякі були дуже погані моменти через те, що в мене стрес, розумієте, в мене одобрали маму, все, для мене життя закінчилось в той момент назавжди. Вирвали з середини, розумієте? І та жіночка, скориставшись таким прекрасним моментом, для неї всі козирі в руках, вона чуть-чуть так посипала тим пісочком з могилок, розумієте, того вона зробила своє діло. Яка ситуація? Померла мама, там пострадали, важко, болить і так далі. Но далі ти ж маєш все одно, так сказати, очухатись, хоч трошки ти маєш ожити, хоч чуть-чуть ти маєш уже жити, ти маєш ходити, ти вже маєш щось там робити, ти вже маєш займатися своїми справами. Ні, в мене так не було, розумієте? Після смерті мами в мене почався ще більше адський ад в житті. Через те, що знову ж таки мене тьоті забрали на опікунство, виходить, я ту свідомість втрачала, я просто лежу трупаком,
лікарі відкачують, роблять оці всякі дефібрилятори, як там нове слово треба вивчити. Оці всякі штуки, капельниці, що хоч роблять, а я просто лежу трупаком, просто трупаком. Вони не розуміють, що зі мною робити. Тобто я якби дихаю, серце б'ється, оця штука, оце дихання є. А трупак, розумієте, не добудиться, не до чого, трясуть і там як хоч, а я просто лежу і все. І знову ж таки, коли я виходила звідти з того трансу, так сказати, я потім дуже сильно багато води пила. Я прям води стільки, що взагалі, прям не знаю, там якісь літражі води. Ну, хто бачив цю процесію, як воно було, той прекрасно знає, про що я кажу. Через те, що це ужасно. І я просто отако лежу трупаком, дивлюся в одну точку, в одну єдину точку, розумієте? І я знаю, що я вмру. От прям знаю, що я вмру. Все, отак. І я, виходить, якби жила, но не жила. Я з лікарні взагалі не вилазила. Відвезуть мене в ту лікарню. В Маневичах я лежала в лікарні просто роками. Завезли мене в ту лікарню, капають, колють, роблять оці всякі ЕКГ, ЕХТ, оці присоски оці ставлять, рентгени, там оте все от роблять, воно не кращає. Я як падала ті обмороки, так і падаю. Потім вже десь такого тижня, 2-3 я вже в тих лікарнях, випишуть вже звідти, ну вже все, вже типу хоч трошки краще, вже в мене голова не так перестає боліти. В мене дуже сильно боліла голова, в мене настільки боліла голова, що вона просто як чигун була, вона просто як отака баняка. Я лягаю, типа, спати, да? Сон взагалі ніякий, ну він, типа, є, я якби лягаю спати, так би, ну ніч, я, типу, лягаю спати. І, виходить, лігши спати, виходить, я якби чуть-чуть сплю, наче, да? Але сна такого, як факту того сна, його не існує, його немає, через те, що, знову ж таки, спати я лягла, але сна самого немає, через те, що дуже сильні болі в голові, і вони настільки болять, наскільки тобі погано, ти не можеш навіть вижити в тому стані, розумієте? І виходить, ти якби, наче засинаєш, в тебе голова болить, ти просинаєшся, в тебе голова болить, ти не можеш нічого робити, бо ти просто як існуєш, ти як безхребетна інфузорія, яка наче живе, ну наче не живе, розумієте? Коли ти якби є, ну тебе наче немає, розумієте, про що я кажу? І це ужасний стан, це настільки ужасний стан, що просто я з'їдала чайну ложку води в день, оце була моя їжа, чайна ложка води в день. Їли таблетки просто які тільки можна, що тільки можна, уколи, всякі капельниці, розумієте, заливали все, що хоче. Як роблять? Провіряли спочатку ці тиски, потім вже серцем, потім вже думали, що рак, потім думали, що вже типу опухоль в голові. Розумієте, що хочеш робили. Це ж кажу, на протязі років. І всяке. І нічого не допомагає, розумієте, нічого не допомагає. Стає чуть-чуть краще, виписують з лікарні. Я от опять день, 2-3, в школу йду, школи вже не той. Вже буває в школі, там тягли, вже, ну, там медпункт той рядом, вже і туди. Розумієте, це ужасно. І навіть, не хочу навіть туди поринати в ці прямо такі достеменні згадки про це все, що одразу починає трясти руки. Це отак ужасно було, це просто ужасно, коли всі твої однокласники, вони ходять, вони веселі, в них там своя життя, знаєте, як то в школі, а ти просто трупаком і все. І потім було так, що вже до ручки дійшло, вже, виходить, вже в тому Маневичах обстежили все, що тільки можна, нічого немає, і вони кажуть, давайте на Луцьк через те, що ми нічим не можемо допомогти. Просто, немає діагнозу, немає, факту, що лікувати. Якщо, наприклад, отой діагноз, то таке лікування мало допомогти. Якщо отой діагноз, то таке лікування мало допомогти. Нема, розумієте, передають на Луцьк, в Луцьку так само, все по-новому, обстеження, оце все, і вони кажуть, ті лікарі, що в Луцьку, вони кажуть, ми нічим не можемо допомогти. Зверніться до якогось батюшки, зверніться до когось із людей, хто знає, бо, вибачайте, що таке говоримо, але отак, давай ми шукати батюшку. Знову ж таки, мої тьоті це просто блаженство. Вони нанервничались там, звісно, зі мною, вони пережили стільки всього, вони, взагалі, в них основна ціль була, щоб я вижила. Оце була основна ціль, щоб я вижила, розумієте? Далі, виходить, ситуація. Шукаємо батюшку, знаходимо, домовляємося про того батюшку, щоб туди завести, щоб він отак подивився, знову ж таки в піддубцях є такий батюшка, він прозорливий, в нього трошки одне око, він якось так в нього, одне хорошо, а друге якось так, як косить, чи якось так, не знаю, там за переїздом він.
І ми їдемо до того батюшки, ж просимося на прийом, він знову ж таки, розумієте, каже отак-то, потім той каже отак-то, той каже отак-то, розумієте, і от вже потім давай возити вже мене не по лікарнях, а давай возити мене по священниках, давай возити мене по бабках, давай возити мене по всяких тих, хто типа знається на чомусь такому вищому, ну не тому земному, так сказати, да? І всі як в один говорять, той свою версію, той свою версію, той свою, але загальна картина, що типу, на тобі щось недобре, що типу, таке, що не той. І от одна людина каже, от така-то жінка зробила, от таке-то, давай оце все розбирати, а там прекрасна жіночка з нашого села, яка просто, так сказати, свої всі проблеми от положила на дітьо. На тобі порчу, яка порча насмерть, де ти просто-напросто, типу, якби ти є, як тіло, але ти вмираєш з середини. І от ти так помалу, і ти гоп, і ти реально вмираєш. Ти просто душою, ти не живеш, розумієте? Ну, хто з таким стикався, то знає, про що кажу. А хто не стикався, то тому, значить, слава Богу. Вам воно й не треба. Розумієте? Коли ти просто кажу, ти живеш, ти типа є, ну ти типа труп, тебе типа немає. Тобто, ну, і от основа така, що виходить, вигрібши звідти, да, от ми вже там робили і так, робили все, що хочеш. Воно все пройшло, все знялося, все класно, все, я вже почала ходити, бігати, там так класно. Проходить 7 років, 7 років проходить. І протягом тих 7 років ми і досі по сьогоднішній день, із тих 7 років, і ще й досі по сьогоднішній день, мама померла в 2012 році, поки мама була жива, та жіночка була вхожа в наш будинок, і вона робила нам і жаби в нас в хаті були, і всякі пакості. Вона приходить, вона завжди щось бере, то вазона відщипне, то щось там схопить, то щось відбере, то гі-гі-ха-ха, то тільки хтось там щось, вона зразу там є, розумієте? От таке. Робила дуже багато пакості. І потім вона зробила мені отаку штуку, з якої я, слава Богу, вигрібла, розумієте? Бо в мене є така сила, я дуже сильна з середини. Тобто я така малесенька дівчинка, така дівчинка, але з середини в мене ужасно величезна сила. Переживу ще й ту жінку, яка наробила багато пакостей. Так от, яйця, завжди закопані яйця. То там. В нас в будинку, в селі, досі до тих пір, ми в приміщенні нашого двора є закопані яйця. То там вона їх закопає, то там вона їх закопає, то там. Можна сказати, що ой, несуться кури. По-перше, в нас курей немає. По-друге, якщо сусідські кури до нас приходять і несуться, то вони їх в землю не закопають. Вони їх можуть просто знести, розумієте? Але в землю вони їх не закопають. Далі, знову ж таки, приїхала я додому, була, сниться мені такий сон, що тато жінка, таке-то. І тут ми йдемо, розумієте, дорога, ранок, чистота, взагалі нікого нема. А в селі там же така, ну, смертна тиша, там просто тишина така. І просто серед дороги оця жіночка стоїть. Що ти? В гості приїхала? А я кажу, ні, не в гості, додому приїхала. Ох, яка язва стала. Серйозно? Ну і потім ще моменти. І потім ще, розумієте, воно все отак накладується. Просто от суть така. Проходить 7 років після того моменту, як я вилікувала ту порчу, убрала її, от ми її, так сказати, розчиталися з нею, розрішалися, да? Проходить 7 років, я приїхала додому, ми тоді рубали дрова, там складали, рубали, різали. І виходить просто тако збухти-барахти, ми біля дров, потім сідаємо їсти. Рівно 7 років пройшло. Сідаємо їсти, і виходить так, що я сижу, їм, і я просто, ну, пливу. Я просто розумію, що я падаю, я просто все, лечу. Вже мене там отхопили, давай оці всякі штуки, давай таблетки, давай уколи, давай це все. Вже, ну, знаючи той метод, да, що коли були там, подзвонили до тьотів, знали, що там іменно треба, що іменно давати, які таблетки, які там що. Коротше, воно то корошки. Я приїжджаю назад, вертаюся, іду на роботу, і вже я починаю падати на роботі. Вже в мене опять починається оця серія падунів. Тобто возврат оцієї порчі. Типу, ми її убрали, пройшло 7 років, і через 7 років вона опять вернулася, вона опять прийшла. І знову ж таки, на роботі починається ситуація обмороки, взагалі ужасна втрата свідомості, і в метро валяюся, і там валяюся, і просто на роботу йду, до роботи не доходжу. Ще мої колеги на роботі просто святі люди, які просто божество, вони і швидку, і давай оце все відкачувати, і давай це все, і що вже ж помогти, просто блаженство. Ми думали, ну може, знаєте як, ну може там лікарі якось трошки щось
не особо так, да? Може, давай же сюди, вже тут вже такі лікарі, вже то. І ми тоді почалося опять оця друга хвиля, от другий раз ота вся штука. Ми опять давай все робити те саме. Опять ми давай по лікарях, гатили в цій лікарні стільки грошей, що просто до ужаса, бо думали, що і то, і то, і то, просто різні діагнози, а не рішається проблема. Плюс до того, були такі люди, які казали, що вона притворяється для того, щоб не ходити в школу, а потім вони кажуть, вона притворяється для того, щоб не ходити на роботу. Розумієте? Тобто в мене настільки болить голова, що я просто виживаю, я просто трупак, який з'їдає чайну ложку води в день, я просто лежу, просто трупом лежу і дивлюся в одну точку, взагалі ніяк не реагуючи ні на що, вона притворяється. Прикиньте, як весело було мені. Так от, основа така, що та людина, яка через свій рот випускала цю інформацію, що вона притворяється, коли їй воно так влупило, коли вона розчиталася за свої слова, то вона дзвонила до нас і питала, що ми робили, які методи лікування проходили, де були, куди їздили, до кого зверталися, розумієте? Тоді людина вже все, забрала свої слова обратно. Оказується, ні, оказується, то ти не притворялася, оказується, це дуже велика біда, коли в тебе просто болить голова, просто 24/7 болить голова, коли ти маніакально повернутий на тому, що ти розумієш, що ну все, ти просто трупак, розумієте? І от ситуація, коли воно все вернулося, ми опять пішли, кажу, у лікарні, опять нас, ну і дійшло знов все до того рівня, що з чого починали. Спочатку у лікарні оце все ми попроходили, і ми обстеження, що хочеш, і ЕКГ, і ЕГТ, і ці томографи, і те все ми валили стільки грошей, що просто страшно. Нічого не змінювалося. І давай ми опять їздити по всіх бабках, давай ми опять їздити по священниках, давай ми опять їздити по всіх тих, по кого ми їздили тоді. І вони всі говорять одне те саме, що порча має срок годності, так сказати. Тобто, ви якби від неї откупляєтесь, ну, все, рішаєте вопросик, да? Проходить трохи часу, якщо та людина, яка наробила на вас, вона далі продовжує це робити, і вона, грубо кажучи, хоч якось час від часу має до вас доступ, то вона надалі це все підживлює, і з часом воно вам опять махає привіт. Тобто ви якби його на певний час позбуваєтесь, а потім воно має здатність вертатися. І ми давай знову це все убирати, давай ми знову це все робити, давай ми знову то все. І потім знову ж таки дійшла я до того стану, коли трупак, коли просто ноги не ходять. Я вже до максимуму докатувала себе. В мене не ходили ноги, мене в туалет вели під руки. Моя подружка з хлопцем, він тоді ще не був чоловіком, він був просто хлопцем. Вони просто чергували посуточно. Якщо хлопець на роботі, бо треба було це все платити за лікарства, за це все, то подружка відпрошувалася з учоби, вона брала там якось, то, що могла, там закрила, там раніше здала, там то, вона приїжджала, сиділа, просто сиділа, бо основна суть була, щоб я не цей. А ми там жили ще з такими сусідами іншими теж, вони були, що допомагали, теж і уколи ставили, і, розумієте, допомагали отак. Бо ціль була вижити, розумієте? І знову ж таки вернулося все на свої круга. Ми оце все опять пройшли, давай опять оце все. І знову ж таки дійшло до того, що я вже тоді почала оці всі цифри, оце все. І я така, ага, значить, я туди сама себе довела отим всім, розумієте, тим, що не слухала, тим, що не чула, тим, що мені кажуть, що тобі не можна то, а я його роблю, тим, що я туди от теж там і бувало, і так, і я ж така, ой, да люди не можуть, да як же ж так людина може, да це ж люди, як вони можуть пакость. Можуть. Знову ж таки, от поле в нас, на полі посаджена картопля, потім ми просили дяденьку, і цей дяденька цю картоплю нам скошував трактором. Він косив трактором, розумієте? Їде трактор такий великий і косить. Якби там було воно, да, зверху, наприклад, кури бігали і нанесли яйця, то трактор великий, який їхав, він би ці яйця по-любому подавив би. Притому ми після того загрібували оцю всю, бадилля, що від картоплі, позагрібали. Ми ходили по полю, загрібали, ми не бачили тих яєць. А коли копали картоплю, прям копали копанкою такою, отак копаєш, то іменно там були оці бадилляки, розумієте? Все воно там було позакопувано, ці яйця там і так далі, воно все прямо закопано. Там отак ти сапкою робиш, отак витягнеш цю землю, а там гоп, і тобі сюрприз, розумієте? Людина робить пакості, я кажу, вона робить по сьогоднішній день. От недавно я була вдома, так же само в нас в дворі яйця
шкарлупки від тих яєць і так далі. Через те, що люди, вони, ну, хочуть наслідки мати ще гірші, ніж у них є. Але людина ж того не признає і так далі. Через те, що знову ж таки, що дуже класно зробити, якщо у вас ота така двіжуха. Саме круче і саме класніше це максимально убрати себе подальше, конкретно себе від тої людини, яка вам це робить, розумієте? Через те, що людина не покається ніколи в житті, вона вам і далі продовжує це робити. Далі, якщо ви прямо знали, хто це, знали, що це, не треба ні в якому разі, якби свою життя ложити на те, щоб мстити тим людям і так далі. Воно їхнє, воно зато розчитається, як людина так робить, хай вона так робить. Ви маєте себе максимально захистити і вберегти від того, розумієте? Знову ж таки, проходить ще трохи часу. Коли до тебе доходять оці все моменти, там, де людина, вона дуже сильно злорадно оце все там, і так, і підкладає, і то, і то, і то. А потім сама біжить і розказує, що такого немає, розумієте? Коли, я кажу, головне це не путати з тим, що, вам там щось показалося, або, щось, ой, може там, да, а може і ні. Ні, якщо у вас реально такі проблеми, про які я говорю, там, де от було в мене, де ми просто роками ми возили, мене отак тягали по тих лікарнях, ніхто не міг діагнозу поставити, ніхто не міг нічого, а я просто трупаком, розумієте? Я просто трупаком, я лежала і дивилась в одну точку. І вже коли всі лікарі сказали, що немає результату, немає, вони кажуть, давайте зверніться до кращого спеціаліста. Прикиньте, таке казали, да? Зверніться до кращого спеціаліста. Було так, що знову ж таки, до лікарів теж претензій стільки, що просто капець. Зробили рентген шийного цього шийних оцих хребців через те, що каже, може, хребці зажимають отак судинку і кров не поступає в мозок, того я втрачаю свідомість. Зробили рентген, приносимо знімка, а там все шикарно, немає ніяких моментів, нічого не защемлено, нічого. Питає лікар, а хто вам робив розшифровку? Ми кажемо, той-то, той-то. Він каже, ні. Набирає до когось іншого, каже, біжіть, хай він вам зробить. Чоловік женеться, йому там все написали розшифровку, оказується, там 6-й із 7-м хребцем зміщений, той хребець з тим зміщений, той зміщений. І ми так стоїмо, потім дивимося на це все. Тобто один розшифрував, один той самий знімок, один той самий знімка ніхто не перероблював. Але в одному знімку один розшифрував, що все хорошо, а другий в тому ж самому знімку розшифрував, що є зміщення. Вопросики імеються. Так от, основа в тому, що, розумієте, коли тебе капельниці ці вливають, коли оте все, а результат не міняється. І це весело, прикольно говорити до тих моментів, поки воно не стосується вас. Коли ви трупаком лежите, коли у вас болить голова, коли ви не можете йти ногами, коли ви отак просто розумієте, що все, понімаєте, що все, капець, то тоді ви готові, я не знаю, гамно їсти для того, щоб видужати. І я не шуткую через те, що ми робили все. Просто все, що кажуть, те й робили, розумієте? Казали їхати до тої бабки, ми їхали до тої бабки. Те, що ми платили за дорогу, енну кількість грошей на бензин людині, те, що ми давали ще й людині, за те, що вона нас звозила, те, що ми платили бабулі цій, що вона нас прийме, те, що ми платили потім, щоб купляючи оте все, що вона сказала, розумієте, це питань взагалі немає. Через те, що, знову ж таки, тоді на гроші не дивився ніхто. Тоді була основна ціль, основна суть для того, щоб вижити і все. І коли ти реально отакий трупак, тоді ти розумієш, наскільки хороші люди, наскільки люди здатні робити порчу, наскільки люди здатні тобі досі до сьогоднішнього дня закопувати яйця, робити всякі поганості, а потім розказувати, як же то, ні, такого не існує. Знову ж таки, люди, які от самого раночку ще навіть на автобус там ще не йдуть люди, а вони вже шнирять по могилках, вони вже там на могилках діла роблять, розумієте? Ніхто ж того не бачить, правда? Різко так все забувається. При тому, коли покопатись, то кожна людина згадає, що та людина тій робила, та людина тій робила, та людина тій. А кожна людина знає, хто там що знає, хто там що вміє. І кожна людина знає, що після приходу кого у її дім, в неї починаються якісь проблеми, розумієте? Але ж люди закривають очі і кажуть, ні, того всього не існує. Каже, оце всі так магічні штуки, да, це все дуже погано і не можна так робити. Але саме отак люди самі біжать і роблять, і все. І вони переложують, вони ці такі переклади, як називаються, вони так само прийдуть вам отак понароблюють, а ще щось дадуть, а ще щось принесуть. І воно у вас починається, розумієте? Але кажу, це не можна путати з тим, що дійсно, реально, якби,
ну, вам просто показалось, да? Або типа, що ви собі просто так придумали, що типа, о, може то отак, то отак, то. Ні, коли з вами відбувається така жопа або з вашими рідними, ви не придумаєте там. Ну там не можна придумати. Там просто людина згниває на очах. Людина просто якби існує як костюм. Знову ж таки, в мене була така ж штука. Ну це вже другий раз, не перший раз, а другий раз, коли оця була повторення цього. То була така штука, коли я їхала, наприклад, в маршрутці, я от прямо розуміла, що ця маршрутка зараз розіб'ється. При тому, ну, вона не розбивалася, ми нормально доїжджали, все. Ну, я сідаю в маршрутку, я розумію, що вона зараз розіб'ється. Я там кудись іду, і я, ну, розумію, що я зараз вмру, типа, що мене зіб'ють. Я там іду по дорозі, я розумію, що в мене зараз влетить машина. Тобто, в тебе якісь отут думки, типа, прям чорні всі. Ти от оці суїцидальні штуки, тебе настільки болить душа, що ти просиш Бога, щоб ти вмерла, розумієте? Ти просиш в Бога, щоб ти померла, отак. І потім ти настільки, ну, все погано, ти в тебе все, в тебе тут, в тебе тільки смерть. Ти розумієш, що типа не сьогодні, то завтра, не завтра, то післязавтра, все, от так в тебе. Тобто ти, ну, якби ти є, ну тебе нема. Тобто в тебе все тільки от на таке. І в мене було навіть дійшло до того, що я писала навіть, в що мене треба вдіти і, ну, куди положити, біля кого закопати, через те, що я розуміла, що все, просто все, ну, все. Ноль, крапка. І коли ти звідти виходиш, да, ти от так маленькими шагами там, і ти такий, виходить, що ти вже ногами ходиш, а тут виходить, що ти вже то, а тут виходить то да, і коли ти вийшов, тобі треба максимум себе від тих людей. Максимально подальше, розумієте? Знову ж таки, от навіть зараз там є такі люди, які вони не роблять, типу, ну, порчі, вони хочуть мені хорошо, ну, типу, хорошого, але вони от такі погані люди нутром, тобто вони грають хорошу роль, і вони насправді хороші, ну, нутро в них не таке, як мені треба, розумієте? І ця людина, вона соприкасається зі мною, а мені потім отакі важкі наслідки. І я максимально стараюся убрати цю людину з свого життя, через те, що мені набагато гірше від того, да? Людині нічого, а я потім відходжу, тому розумійте, що отака штука, як порча, вона існує. Якщо ви бачите, що у вас щось не те, що треба, то реально звертайтеся до людей, звертайтеся, розумієте? Хочете до Бога, звертайтеся, хочете до батюшки, хочете до людей, хочете куди хочете. Ідіть, питайте, просіть і все, розумієте? Через те, що воно існує. Отака штука, як оце все погане, воно існує. І інша людина, вона так з улипкою вам зробить поганості. Через те, що їй треба позадовільняти свої моменти, свої вопроси. А те, що ви вмрете, то нікого не хвилює. Елементарна ситуація. Одна людина пише іншій людині: "Чого ти не на війні? Іди воюй. А скільки ти можеш бути там? Іди, хай тебе вб'ють там" і так далі. А потім, коли людину привозять трупаком, то тоді кажуть: "Ох, Боже, Боже, герой, Божечку мій, оце ж така біда, що людину там закатували, вбили і так далі". Але ж ви його відправили на війну, то тоді це не пам'ятається. Так само, коли одна людина, я досі таке зустрічаю, я думала, такого нема, веде якусь там пряму трансляцію чи що, а потім нарізки оці, і людини щось там, чи хтось погане щось сказав, чи як там, я не уточняла ці всі моменти, але людина лежить отак, і така жіночка, і каже: "Я згную ту людину, я її там прокляну, я її там вб'ю, я її там та-та-та-та-та-та", і починає там всякого, розумієте? Тобто людина реально готова своїми діями доводити іншу людину до смерті. Вона реально готова ту людину закатувати, вбити, знищити і так далі, через те, що їй головне задовільнити якусь свою оцю потребу. І коли одна людина бажає іншій людині смерті, ледве не отак, не удивляйтесь, чого в нас війна.